Очільник області Віктор Микита 18 серпня мав робочу зустріч з відомим мільярдером із Закарпаття, почесним консулом України в угорському Сегеді, підприємцем-меценатом Алексом Рофтом. За словами Віктора Микити, вони обговорили питання співпраці з гуманітарними фондами США, підтримки економіки Закарпаття у воєнний час, розвитку підприємств і поточних проєктів, які зараз реалізовуються в межах стратегії розвитку регіону на усіх рівнях та інше. Алекс Рофт повідомив, що нині чи не найбільша українська громада проживає в Нью-Йорку. А це сотні тисяч людей. Велика кількість із них – наші земляки, розповів голова Закарпатської ОВА. Очільник краю подякував Алексу Рофту за увагу до Закарпаття та всебічну підтримку. Домовилися підтримувати зв'язок і взаємодіяти у низці важливих для регіону питань, додав Віктор Микита.